Продовжуємо далі грати в Manor Awards. Ми непогано тут вже розвилися. Я тут від першої особи гуляю, швендіюся, дивлюсь, дещо змінити, дещо зробити. Знаєте, що знайшов? Знайшов, що зараз можна, по-перше, поліпшити, де там вів. Ось тут, здається, до другого рівня. Зараз ми це зробимо. Давай, напевно, одразу зробимо. І треба кудись його перемістити. І, по-третє, нам треба зробити ринок. Щоб вони між собою обмінювалися ресурсами, хтось щось продавав, хтось щось ще робив. Тому потихеньку будемо розвиватися. Також треба трохи почекати, щоб у нас збільшилось хвалення. Церкву ми побудували, зараз все будемо робити. Так, поліпшити до малого хліва. Розширить міськість хліву на один. Давай. Все. А, зачекай, тепер я не можу перемістити. А якщо його відмінити? Добре, зачекаємо, поки побудується. Нічого страшного. Так, де б зробити ринок? Де б зробити ринок? Давай, напевно, десь в цьому місці. Поїхали, побудуємо. Ось у нас є ринок. Я пам'ятаю, в Демці якось я виділяв деяку область, і потім ставив там ядки. Як зараз, не знаю. Буду дивитися. Так, ну давай сюди. Ага, ось місця, бачу. Ну, якраз біля церкви буде там щось продавати. Піде. Будуйте. Так, пропозиція, попит. Ага, все ж таки дещо змінили. Призначені сім'ї самі обладнують крамниці, коли є вільне місце на ринку? Серйозно? Тобто мені навіть... Тобто я зробив місце, вони прийшли, якщо в них є... надвишку ресурсу, поставили крамницю і продають? Капець, це просто неймовірно зручно. Якщо навести курсор, категорії з'явиться пропозиція попиту. По господарству найближче до ринку, вимоги використовують в першу чергу. Фантастично. Я вражений. Я цього не пам'ятаю в Демці. В Демці було, що ти ставиш крамницю. Або ядка, я не пам'ятаю, що там було. І якби призначаєш, який ресурс там буде продаватися. Я пам'ятаю, там хліб продавав і ще щось продавав. Треба буде якось переглянути своє старе проходження демки. Так, максимальна швидкість. Зараз вони нехай будують. Диви, зараз як будемо робити. А скільки в нас наразі дров? На 4 місяці. Їжі в нас наразі на 17 місяців, а ось дерев. Для опалення на 4 місяці. Мені зараз треба, напевно, трохи перекинути. Так, давай звідси. 23 дров вистачить. Іди, напевно, порубай трохи, добре? Є. Так, скільки у нас там дошок? Дошки. 3 дошки поки. Ну, можна буде потім трохи більше зробити. І тепер будівництво завершено. А ну, ось. Тобто місце вони зробили. І що? Крамниця з продуктами. Тобто ти прийшов, поставив? Пропозиція і попит на ринку. Пальне. Ану. Як воно? Ага, тобто їм зараз потрібні дрова, я зрозумів. Різноманіття їжі, ягоди, м'ясо. М'ясо зараз я поставлю, буде. Хліб, яйця. Яйця повинні в мене продавати. Тобто різноманіття їжі на перший рівень, я бачу, відображається всього-навсього 2 треба для сім'ї. Зрозумів. А, зовсім забув. То в мене там були питання в тому відео. Якось... загрався зараз. По-перше, так, українська локалізація офіційна від розробників. Тобто це ніякі не моди, нічого я не встановлював. Якось мені дали, так я ось і граю. Це по-перше. По-друге, я граю на максимальній графіці. Тобто це все максимум. Давайте зараз я вам покажу налаштування. А ну тут недоступно, це треба виходити в меню, там є, обираєш мову, яка, ось тут мова є доступність, та й все. А графіка у мене ось така. DLSS і пішло. Все, на весь екран, тобто ось кому цікаво, показав. Треба було це показати ще в першій серії, ну показую зараз. Якщо є якісь питання, задавайте в коментах. Якщо зможу, буду відповідати. Якщо ж ні, то не зможу відповідати.
Так, я хочу зараз подивитися ще раз. Оце, слухайте, оце мені зміни подобається. А ну, дай я гляну на твою ядку. Оце б вострів би таку механіку, слухайте. То там іноді з цими ядками задовбуєшся. Просто виділили область, поставили і все. І можна забути. Вони самі будуть якби приносити надлишки їжі. Та, мені ця механіка подобається. Що подобається? Я ще хочу до церкви піти сходити, яку я побудував в минулій серії. А можна сюди всередину зайти, ні? Ні, всередину зайти неможливо. Шкода. Ну добре. Так, ви там побудували мені, щоб вів трохи. Два чи скільки їх там буде. Треба було перенести, коли була можливість. Ось я не бачу, що ви щось побудували. А ну дай мені подивитися. Дошки. Що ви, дошки не можете притягти? Де вони в мене? Тут? Ага, дошки тут, але їх ніхто не забирає. Треба на склад призначити людинку. Тимчасово. Давай, напевно, це і зробимо. Зараз. Піде і забере дошки. А... Так. Ти в нас срубаєш, тебе я чіпати не буду. Давай, напевно, з амбару я поки людину знімаю. На будівництво. Скільки в нього? В мене всього 5 сімей, котрі можуть працювати. До речі, до цікавості. Зараз я вам дещо покажу. Допомога. Сім'я споживає одну одиницю їжі. У мене 5 сімей. Тобто, щоб прожити один рік, це мені треба всього-навсього 12 помножити на 5, і якраз вони один рік будуть якби число споживання їжі. І 2 одиниці пального на рік. Тобто, все легко, бачите, як? Якщо хочеш підрахувати, ось береш. І тут все написано. Також приріст населення. Я тут почитав в допомозі, що якщо буде 50 або вище, то одна сім'я на місяць буде йти. А якщо 75 схвалення буде або вище, то буде 2 сім'ї на місяць йти. Також, якщо схвалення впаде нижче 25%, це спричинить міграцію. Сім'ї також можуть податись в розбійники, якщо громадський порядок знизиться. Як вам? Тобто, якщо громадський порядок ось тут знизиться, вони можуть стати мародерами. Це неймовірно, звісно. Так, друга буде ядка чи ні? Буде. Он, збудували. Та ти що, крамниця з дровами. І тепер вони дрова продають. Так, що там притягує? Заповнений. Повинен звідси забрати піти. Це він, здається, йде. Несе вантаж дошки. Так, все вірно. Все вірно, я пам'ятаю. Якщо хочеш звідки кудись перенести, треба призначити людину на сховище, і вона все принесе. Так, і все. І пішла вона. Що, ви побудували? Ні? Я зможу перенести потім цю будівлю? Чи вона тут все назавжди залишиться? Скажіть, що можна. Можна перенести. Так, куди б мені його перенести, щоб воно мені поки не заважало? Пропоную десь сюди. Де у мене знаходиться сховище? Так, є, а звідси пропоную ось так провести дорогу. Ні, не звідси. Краще десь звідси провести дорогу. Отак. Є і сюди. Отак. Все, готово. Є. Крамниця є. О, диви, схвалення пішло доверху. Треба мисливцю. Мисливці, здається, там побудувалися вже. Так, табір мисливців. Бачу. Треба призначити людину, щоб вони трохи пополювали. Так, є у мене вільний хтось. Сховок заповнений. Все, бачу, дошки ти притяг вже побудували. Давай, напевно... А, зачекай. Це якщо я зараз приберу людину,
то і ядка прибереться. Бачиш, вон там позначка. Сім'я володіє крамницею на ринку. Якщо звільнити, на ринок прийде хтось інший. Але і дрова вони не зможуть продавати. Та, тут на початках треба побавитись з мікроменеджментом. Звісно. Так, добре. Я поки нічого не будую. Вільна сім'я. Родина. Іде сюди. Ліміт полювання 10. Комора, сховок. Сховок максимально 12 може наповнитись. Давай, напевно, ліміт полювання ставимо 12. Тобто вони йдуть спочатку полюють 12 і потім відносять це все в комору. Сюди. Так, я все побудував. Ну, здається, все побудував. Це, що мені треба. Ану. Амбар. Склад. Пакувальний пункт. Ні, не треба мені привозити товари. Це поки не треба мені. Так. Ну дивіться, тепер мені треба почекати, поки хоча б одна сім'я приїде. Зараз я подивлюсь. От, ні-ні-ні, оці, здається, два порожні. Ано. Так, сім'я, що проживає 0 з одного. Сім'я, що проживає 0 з одного. Ось, у нас схвалення пішло плюс 51. Тобто, якщо ми зараз один місяць протримаємось, повинна з'явитися одна сім'я. Якщо у нас вище піде, то буде дві. І ми тоді зможемо призначити на всі будівлі. Що там трапилось? Там ми ж нічого не будуємо. Малий хлів. А, його перенести треба. А звідки я можу зараз чим тимчасово зняти? Давай звідси, напевно. Там, де дрова ви вирубуєте. Що там, до речі, скільки? На 4 місяці дров. Треба, напевно, десь дві людинки сюди, хатинку дворову вирубі ставити, щоб можна було все зробити. Так, тут немає нікого. Ну, все. Все, тоді зараз почекаю, поки сім'я прийде. І будемо все переналаштовувати. А я поки порозмірковую, де мені побудувати наступне сироміття. По-перше, щоб коли полювальники будуть шкуру притягувати, щоб можна було отримати шкіру. І фарби я поки не знаю, треба чи ні. Це на одяг фарби, на майбутнє. Так, ану зачекай. Весна, час дощі, сезон, ага-га. Культури ростуть все літо, можливі посухи. Тобто мені десь треба взимку вже зробити перше поле, на всяк випадок. Ага, ну то ми вже потім розберемося. Все, тоді чекаємо, поки сім'я прибуде зараз. Довго чекати не прийшлось. Що там пише в повідомленні? Нова сім'я почала заселятися. До одного з поселень приєдналися рідні. Все. Тобто одна сім'я рідні. В сенсі. Так я не розумів. Серйозно? Тобто одна сім'я прибула, а що може бути таке, що і рідні приєднуються? А це куди? Все, зрозуміло. Тобто заїхала сім'я, і до цієї сім'ї заїхали рідні. Цікаво. Цікаво. Добре, тепер у нас одні вільні робочі руки, котрі я хочу, напевно, призначити знову до хатинки дроворубів. Так, також я тут трохи переналаштування робив. Склад і амбар тепер є тут по одній людинці. Хотілося б ще в малий хлів людинку поставити, але поки не можу цього зробити. Також пильна яма. Треба буде поставити людинку, але не зараз. Мені треба зараз пального трохи більше зробити, тоді все буде добре. Так, тоді, якщо приїде ще одна сім'я, я тоді зможу будувати. Вірно? Вірно. І тоді вже зможу потихеньку, якби свої всі ресурси використовувати. Так, що тут табір мисливців? О, м'ясо є, і бачу, шкури є. Тоді вже можна потихеньку планувати сироміття. Питання лише, де його запланувати. Можна одразу запланувати землеробство.
Так, а ну давай зараз подивимось. Ну ось тут точно не займати місце. Ось тут знизу точно не займати місце. А ячмень можна тільки в цьому місці засівати. А тут жито, зрозумів, а тут... Угу. Тобто найвигідніше це в цьому місці. А не ще раз. Так, так. Ну все тоді, десь тоді поруч поставлю. Можна навіть запланувати. Ні, не буду планувати, зараз буде скаржитись. Немає сім'ї, щоб побудувати. Немає сім'ї, щоб побудувати. Добре, тоді. Сім'я зараз прибуде. Одразу відбудують собі місце роботи. І будуть шкури в мене потихеньку перероблювати. А потім ми їх будемо в одяг робити. Все, заселили останній будиночок. А ну зараз перевірю. Там було написано. Ага, тобто нова сім'я знову приїхала і приєдналися рідні. Добре. Є? Є. Так, скажи мені, будь ласка, одяг. А, зачекай. А я не зможу виробляти одяг. Треба ще гроші. Щоб отримати гроші, треба побудувати садибу. А щоб побудувати садибу, треба маленьке село. Як можна ще отримати гроші? Це щось продати. Факторію побудувати, але немає зараз сенсу її будувати. Ну добре, зрозумів. Ану, скажи мені ринок. Пальне забезпечення 100%. Тут я ще побачу, що влітку споживається одна міра пального, а взимку два міри пального буде споживатися. Різноманіття їжі, у них ягоди, м'ясо, хліб. Ну хліб ще поки не вичерпався, є і яйця. Нормально. Овочі, я тільки не розумію, я ж то ж призначав, щоб вони овочі збирали. Невже вони все вже продали? Ну добре, нехай так і буде. Так, тепер поїхали. Дивіться, перед тим як будувати майстерню, я порозмірковував. І все ж таки, знаєте, що вирішив? Я вирішив спочатку додавати ще два будиночка, ось на цьому місці. Сиром'ять'я, а ну зачекай, що там треба, щоб виконати? Умови. На ринку вдосталь пропозицій і наступних матеріалів. Ага, ну все, сиром'ять'я треба. Плетене полотно, шкіра, пряжа, зрозумів. От, шкіру я зможу вам зробити. Але спочатку давайте побудуйте ще собі два будиночки. У нас добрий розвиток іде. Я не скажу, що зможе занадто швидко, чи занадто повільно, середньо. Нічого не прогавлюю. Все, як і повинно бути. А ну скажи мені, як ти будеш зараз будувати, якщо я ось тут вприту до лісу. Ага, все одно дві. Добре. Все. Тоді будуйте два будиночка. І потім я вам призначу, щоб ви собі господарство сиромиття побудували. І далі ви ж там вже будете працювати. Так, шкіри притягли чи ні? Шкір вже шкури 11. Все нормально. О, потихеньку поїхало будівництво. Один є. Угу. Другий. Ресурси вкрадено. Що? Розбійники вкрали 12. Та що ти скажеш? Я, до речі, перейменував поселення. Тепер у мене він Харків. Угу. Ось тут можна перейменовувати, кому цікаво. Можна перейменувати якого завгодно. А можна мені якось бійців, щоб вони не крали? Де вони там знаходяться? Як ви задовбали? А, в них вже там два табори, серйозно? Один тут? І один тут? Хм. А як же вони до мене проходять? Добре, я думав, коли у мене буде варта або якісь охоронці, навряд чи вони будуть це вже робити. Так, є. Два будиночки побудували, тепер поїхали будувати сиромиття. Та, де ви тут? Давай ось так біля ринку, якомога ближче, щоб було. Є, і потихеньку будуйтесь.
Тут, напевно, мій цивільний залиш. Ой. Не те натиснув закрити. А можна мені десь звідси зробити, по-перше, дорогу? Можливо? Ага, ні, можливо. Тут занадто замало місця. Тобто, можливо, ось тут зробити. Давай. Є. Ось тут, напевно, залишу я місце на майбутнє, щоб у мене там знаходився, де ти? Халупа лісника, щоб знаходилось, щоб я ось тут призначив зону, і він потихеньку там висаджував ліс назад. Так буде набагато краще. Так, ну що, будуйте. Давайте. Це знову далі треба буде чекати. Якщо в мене вийде на наступний рік, вже якби зробити поле і оброблювати його, це буде дуже добре. Сподіваюсь, встигну. Може щось ще на продаж буде? Я, звісно, не впевнений на 100%, але все ж таки спробую. За один рік нормально вже впоралося. Так. Все побудували? Все побудували. Зима наближається. Та я знаю, знаю, знаю. У мене всього вдосталь поки. Якщо ще швиденько дві сім'ї прибуде, на табір лісорубів закидую. А далі закидую на хатинку дроворубів, і всього у мене вистачить. І всього в мене вистачить. Якщо не буде вистачати, у мене ще цікавить, скільки вона людей може забезпечити, ця хатинка дроворубів. Якщо вони втрьох будуть на повну потужність працювати. Я б дивився свою демку, у мене там населення було 100. І там капець, скільки всього було багатецького, а тут тільки 6. Так, добре. Давай, призначаємо. Є. І... зараз у нас потихеньку повинна бути шкіра. Так, а ну скажіть мені, що ви звідси? Ага, шкіру вже відвезли. Ага. М'ясо теж відвезли. І дикі звірі вичерпуються. Сезон 20. Цікаво, ну, дикі звірі, вони якось... кожен місяць, чи як, чи кожен рік, треба буде подивитися, відновлюється чи ні, як і ягідні кущі. Угу. Тобто без поля тут не обійтись. Поклади заліза 100%, напевно, якщо я повністю вичерпаю, їх потім тут і не буде. Ну, 150 одиниць, я не знаю, скільки це багато чи ні. Я просто звик, якщо в стратегії, то там 1000, 2000, 10, 100 тисяч, а тут 200 всього. На всього. Ну скажи мені, працюєш? Все, бачу, працює. Бачу, бачу, бачу. А можна до вас подивитися, що ви там робите? Ага. Займаєтесь. Ну якраз. І шкіру він тягне сюди. Є, і шкіра є. А ну скажіть мені, будь ласка, там ви вже на ринку поставили собі ядку, чи ні? Чи нема? Чи ви через деякий час поставите, коли трохи шкіри більше буде? Хліб, капуста. А тут що? Ну тут, звісно, дрова, щоб забезпечити. О, о, стави, диви! Все. Зараз будуть шкіру продавати. А потім треба буде в якомусь будиночку зробити, щоб вони там одяг виготовляли. Відмінно. А що ти там ще робиш? Здається, вже ж все. Не знаю, саме від механіки ринку я якось кайфую. Це навколо, я вже розумію, що буде якась певна кількість будиночків навкруж. І далі вже буде йти поле. Так, добре, а ну давай повернемось. А що там, ще родина якась прибула? Я ж не...
Так, все, вони почали продавати. А що, хтось прибув чи що? Так. Ми тільки побудували будинок, ще додаткова родинка з'явилася. Сироміття завершено. Чи ні? Ну звідки ж вільні руки-то є? Добре, нехай тоді будуть. Тоді давай. О, приєдналася родина. Тобто з запізненням якось з'явилося повідомлення. Ну це добре. Головне, що я побачив раніше, чим повідомлення. Так, тоді біля церкви беремо дорогу. Десь звідси. Протягнемо ось так. Вперед. Давай. Є. І ось тут декілька будинків зробимо. Два, напевно. Не будемо дуже сильно так поспішати. А ну, як ти в деревах будеш будуватися, мені цікаво. О, два будиночки, якраз те, що мені треба. Так. Все. Будуйте. І ось тут можна якусь дорогу провести? Чи все це? Ні. Неможливо. Так, тоді звідси. Бачу, де можна ще один будиночок поставити. Якраз, напевно, зараз я це і зроблю. Тут, напевно, в нас буде жити церковнослужитель, чи як він там, чи як тебе там. Коротше, поп тут буде. Давай, напевно, призначимо. Можна в цьому місці? О, можна зробити. Давай в нього ось така велетенська присадиба буде. Місце з'єднання. А, давай все ж таки так. Без прив'язки. Тобто можна без прив'язки до дороги робити. Ну, мені треба з прив'язкою. А що не так? Щось не подобається грі. Зрозумів. А якщо розвернути? Все одно не подобається, каже. Не хочу я тут. Ну, добре. А якщо я проведу додатково ось тут дорогу. Ага. Далі ще раз будиночок. Десь звідси. І отак. О, а звідси, каже, хоч. Чи ні? Давай трохи менше зробимо. Я хочу просто зрозуміти, чому вона нам мені не дозволяє. Ні? Цікаво. Добре, я потім ще подивлюсь, чому воно мені не дозволяє. Зараз я обміркую, що мені далі будувати, для того, щоб більш профітно було і швидше розвиток, щоб ми вже на наступний рік займалися полем. Не вдалося мені все ж таки розмістити тут будиночок. Місця замало. Ну, нічого страшного. Так, у нас наразі є три вільних будинка. І зараз я почекаю, поки прибудуть сім'ї, і тоді їх призначу в табір лісорубів. Тобто виходить одну людинку в табір лісорубів і одну в пильну яму. І одна сім'я у мене залишиться для будівництва. Я думаю, так буде набагато краще. Також я зараз чекаю, коли хатинка збирачів припине працювати. До речі, а що це? Так ти збираєш траву? А, вирощувати. Сезонні ресурси. Деякі ресурси зникають. Я грудень місяць. Зараз повинна бути зима. Так, слухай. Давай, напевно, тоді ягоди притягнеш. І потихеньку я заберу одну людинку і вирубити мені дрова. Так. Трохи пришвидшення. Десь давай ось таке. І на другий рівень. Що там нам треба на маленьке село? Нам треба два господарства другого рівня. Одне. Друге.
це зарахувати? Чи ні? До поселення приєдналася родинка. Дуже добре. Сюди. Не розумію, зарахували чи ні? А, вони будують. Сі-сі-сі. Це вони перебудовують. А ну, зачекай. Це вони коли тільки перебудуються. Це вони самостійно перебудовуються, чи треба... А ну, давай, зараз спробую, щоб у мене нуль було сімей. І тоді буде перебудовуватись чи ні. О, я хочу зиму зустріти. А ну. І сніг іде. Потихеньку. Кам'яні будівлі, здається, повинні бути на останньому рівні. Я не пам'ятаю, скільки там рівнів. Модернізація. Да, тобто притягнулось. Будівельні матеріали, потихеньку. Що там, можна всередину зайти? Серйозно? Ні, всередину неможливо зайти. Ех! На жаль. Нехай вже буде так. Ну, в розвитку вона легенька. Я думаю, до військ ми дуже швидко дійдемо. Тобто вони модернізацією займаються самі. Ну, давай пришвидшимо. Я хочу подивитися, як ця модернізація буде йти. Ага, і на що ви перебудуєте другий рівень? Ага. Трохи краще стало. І парканчик вони змінили, да? Тобто тут ось таки сплетених ресурсів радини. Та задовбали вони красти. Плетений, а тут з дощечок. Давайте вже добудовуйте, щоб рівень піднявся. Все, новий рівень, так. Зачекай, нове очко розвитку. Що там далі треба? Якщо ми зробимо другий рівень 5 господарств, у нас буде середнє село. Серйозно? А які там умови були, щоб виграти велике село? А яке ж тут тоді велике село вважається? Мені цікаво. Так, я зробив середнє село для того, щоб що? Вірно, щоб побудувати. Де ти знаходишся? Ось ти знаходишся садибу. Маленьке село. А, маленьке. У мене зараз середнє село. Рівень поселення. Недостатньо товарів. Цікаво. Тобто я міг би його вже побудувати? Чому воно мені червоним тоді відображало? Я думаю, його зовсім неможливо було побудувати. Воно виходить ось таке. Все зрозумів. Так, що ми тут оберемо? Розвиток. Куди ми підемо? Садівництво. Нове поліпшення. Виготовляє яблука. Збір яблук відбувається приблизно у вересні кожного року. Ну, вони швидко ж псуються. Важкий полух. Бджільництво. Логістика. Заморські постачальники. Давай, напевно, трохи пізніше. Я, напевно, погляд на пасіку зараз закинув, тому що ягідні кущі не має сенсу. А що це? Подвоє кількість м'яса. Ну, і в мене зараз з їжею все добре. Вівчарство. Давай, напевно, все ж таки бджільництво. Поїхали. Сюди. Так, готове. Що мені треба? Які ресурси? А ну, кажи мені. А то я не так зрозумів. 20 дошок і 15 глини. Чи каміння, чи глини? Напевно, все ж таки каміння. Так, каміння у нас ось тут. Поклади каменю. А глина тут. Так, треба розібратися ще раз. Каміння.
Тобто 15 каміння треба. Якщо я буду видобувати каміння, мені треба 2, ага, зрозумів, каміння в мене буде. А дошки я собі зможу напиляти. Ну тоді питань нема, зараз тільки... Скільки там, 3 сім'ї прибуде? І я тоді все налагоджу, все вже буде працювати. Скільки у нас там запасів? Їжа 15 місяців, 12 місяців пальне, тобто всього влаштовує. Тобто все я налаштував, все відмінно працює. Пальне, ага, різноманіття їжі, все нормально. Все, зараз тоді прибудуть сім'ї, і йдемо тоді видобувати каміння, робити собі дошки, далі будувати садибу, і потім потихеньку, якби... Достаток регіону, у них вон є 10, так, грошей, податки робити. А з цих податків вже будемо розбудовуватись. Я так розумію, а ось все, родина приїхала. Тихо. Одна родинка приїхала. Дивіться, ідете сюди. І будуєте тут видобування, де ти там? Дай мені прив'язку. Та, десь ось тут поруч. Я ж думаю, не треба прям там його робити. Крамниця з продуктами, щось там збудовується. А, зачекай, я забув зняти хатинку збирачів. А куди мені їх перенаправити? Давай я їх просто заберу. Поки що. А, зачекай. А хто тоді ягоди буде продавати? Ага, ягоди тоді будуть з амбару продавати. Все добре, питання знято. Йди сюди. І в пильні ями мені робить дошки. Так буде набагато краще. Так, січень місяць. Я навіть не знаю, слухайте. Не встигну, напевно, я поле зробити. Ну, я спробую. Землеробство дозволяє вирощувати різні культури. Льоні, ячмінь, пшеницю. Ну, хоча б пшеницю на початках спробувати. Так, добре. Давай я, напевно, спочатку відмічу, щоб я вже розумів. У мене тут буде поле. Льон, ага, я зрозумів. Так, ячмень, зрозумів. Жито, зрозумів. Все, пшеницю. Зрозумів. Тоді поле. Призначаємо. Питання, наскільки мені велике його робити. Давай, напевно, ось таке. Зроблю, я не знаю, велике це чи ні. Так, розмір поля 1,3. Ну, подивимось, 1,3. Землеробство. Житниці забезпечують роботу сім'ям, які працюють на полях. Робоча сила розподіляється пропорційно заданому пріоритету полів. Культури, що вирощуються, погинаються з ґрунту певні поживні речовини. Ого. Знижує його родючість. Щоб уникнути цього, змініть, я зрозумів, сівозміну треба буде робити. Так, ну це не питання, якби не буде. Так, земля під паром. Ні, під паром нам не треба. А чому 52% написано? А ну я ще раз подивлюсь. Тут зелененьке. Чи може воно навпаки рахує? Та ні, навряд чи. На червоному навряд чи б там би нормально все було. Льон, ячмінь. Я ж не думаю, що на червоному це найкраща земля. Дурня повня була б. Так, добре. Пшеницю ми зробили.
Прогрес оранки. Ротація. Ротація культур. Тобто, якщо я хочу, щоб тут все було нормально. А ну зачекай, льон. Ну, льон тут поганенько буде зростати. Так, добре. Що туди ти мені пропонуєш? Ось тут є місце, бачу. Ось тут найкраще. І льон можна висаджувати. І все, що я хочу, ось в цьому місці. Давай, напевно, так і зробимо. Я можу звідси прибрати. На нього ж нічого не використовувалося, знести. І ось тут побудувати. Так. Пшениця всюди, льон, ячмінь, жито. Ну, ячмінь навряд чи я тут буду використовувати, так? А ось льон і пшеницю будемо робити. Так, тоді десь. Звідси тільки дорогу, давай я проведу. Ось сюди. Угу. Так, далі. Сюди. Якесь воно не дуже таке рівненьке виходить, як я хочу. Ну добре. А так? Ну добре. О, піде. Ага, тобто воно миттєво будується. Що там? Пшениця 48, ячмінь 38 і льон 47. Тобто, ну, майже, якби, те, що треба. Все, призначаємо пшеницю. Далі, ротація культур. Сівозміна. Потім ячмінь. Ні. Давай, напевно, льон. Я до цього моменту, напевно, вже стигну. І ячмінь. Ну все. А потім десь в іншому місці зробимо зібрати ранній врожай. Не чекати сезону жнив, а зберіть врожай негайно. О, навіть таке можна. Угу. Пріоритет середній. Я не пам'ятаю, коли я грав в демці, треба когось призначати сюди, чи воно якось окремо, чи треба ще будівлю будувати. А, все, житниця, все побачив. Будуємо тоді. Це вони якраз і займаються цими полями. Давай тоді ось тут ти в мене будеш. Згадав. Тільки побачив будівлю і одразу згадав. Є в мене там вільна родина. Є вільна родина. Будуємо. Житниця. Пасовище. Вівчарня, млин. Ну, якщо я встигну побудувати те, що я хочу, а я хочу побудувати собі садибу, і хоча б 5 золотих назбирати, то я зможу борошно виготовляти тут. Здається, чи ні? А ні, все-таки млин прийдеться робити, хоч не хочеш. Ну, а що тоді поробиш? Так, давай тоді млин поруч поставимо. Десь, напевно, ось тут. Біля садиба. Та. Вітряний млин. Давай, стався. О, все, піде. Так, тепер трохи дороги сюди. Що там? А, ще одна сім'я прибула. Дуже добре. Дуже добре. Так, і тепер десь звідси. Поїхали. І ось так. Дві сім'ї є. Треба будувати, напевно, ще.
Що в нас з їжею? Їжа 12 місяців, пальне 14 місяців, тобто всього вистачає. Ну, подивимось, може вони встигнуть якби одне поле обробити. Це, звісно, не 100%, житниця. Одну людинку я призначаю. Якщо поле не знаходиться під парою, працівники зорять його якнайшвидше, засіють зростом. Ну, це я пам'ятаю. Це я пам'ятаю ще з демки. Все, одну побудували. А ну давай млин забацай мені, щоб я розумів. Табірка метосів є. Зараз я подивлюсь, якщо на млин треба буде людинка, підемо будувати тоді додатково ще декілька хатинок. Як на мене, за один рік нормально так розвиток іде. Швиденько. Так. І що там? Все, будівництво завершено. Угу. На млин треба людинку. Так, на млин треба людинку, кажеш, так? Отут я місце порожнє тоді залишаю. Давай, напевно, проведемо звідси. Так, трохи далі. Отак. Дорогу. І ось тут буде у нас додатково ще будиночок. Так, скільки побудувати? Ну, якщо з урахуванням їжі дивитися, то краще будувати 3. Цього вистачить на всі мої потреби. Не більше. Давай, напевно, розподіл ось такий зроблю. Ага, тут 2 навіть можна побудувати. Давай тоді 2. І з цього боку потім ще 2 будиночка побудую в майбутньому. Все піде сюди. Під'єднуємо. Все готове. І пришвидшуємо. Що там? Знову ресурси вкрали. Та щоб вас! Це господарство знижує ваш рівень. Не вистачає адміністративних будівель. Зараз будуть. Як тільки побудують господарство, я відправлю 2 будиночки. Щоб вироблялося каміння. І зроблю собі садибу. Буде адміністративна будівля. Помічено табір розбійників. А вас не занадто багато, розбійнички? Вже 3 табори розбійників, я бачу. Добре. Будівництво завершено. Давайте оце ще добудовуєте. Що там таке нове повідомлення? Поблизу рейдери. До нас зійшла звістка про ватагу рейдерів. Простежити за ними. Відстежити їхнє пересування. Нам дали 365 днів, щоб ми підготувалися до нападу. Якщо я не встигну підготуватися до нападу, буде рейд. І буде погано. Так, а я можу зараз створити невеликий загін. Піхотинець. Жителі, чоловіки рівномірно розподіляються між загонами ополченців. Далі вони спробують знайти потрібне спорядження. Ну, в нас є зброя, є в нас зброя. Зброя і щит залежить від типу загону, а максимальна якість обладунки, що від рівня побуту жителя. Ага, тобто чим кращі будинки, тим вони краще будуть обладнані. Зрозумів. Ну, у мене вже оці, якби, задовбали ще бандити, що це рейдери. Добре, я зрозумів.
піхотинець. І як? Ну якщо звідси? Я не зрозумів, як створити. 36 людей. Написано, що треба 36 людей, по-перше. Мечі. Що в мене є? Я бачу, якась у мене була зброя. Перший рік позаду. О, ми вже перший рік проживемо. Так, у мене зброя списи є. Тобто я не те обрав. Тоді давай списи. 20 списів у мене є. 20 людей. Ага. Ну оце у мене є. Так, і зосередити сили. А давай спробую тут. Як це воно, що відбувається? А, вони з хатин повиходили, диви. Пересування загону. Виберіть загон лівою кнопкою миші, утримуйте і притягуйте. Ага. Так, утримуйте притягуйте, щоб сформувати стрій, утримуйте Alt. Утримуйте Ctrl, щоб прокласти маршрут. Зрозумів? Добре. І ось вони до мене підходять. Боямість загону залежить від багатьох факторів. Перейдіть на вкладку «Армія нижче», щоб їх налаштувати. Всі мають плюси і мінуси. Ага. І все, і по типу, ось у мене загін з 20 людей. А в мене там все працює. Мене просто цікавить. Ефективність множик показників атак і захисту. Загон може бути важко пробиватися вгору, а лучникам стріляти під дощем. Лучникам важко стріляти під дощем. Отримати те, що познайомитися з подробицями. Ага. Ефективність 91%. Збалансований. Прикольно. Тримати позицію. Відійдіть назад. А це розпустити загін. Стояти. Це, коротше, коли рейдери прийдуть, можна буде їх Так, а далеко до цих розбійників? Ефективність 101%. Що, може сходимо, підемо, спробуємо? Що, немає сенсу? Коротше, зробили? Сходимо тоді в наступний раз, я вже зрозумів, як це ще робити. В наступній серії побавимось. Цікаво, як виглядає. Добре. Поки, напевно, розпустити загін. Потім, хлопці, давайте. Я зрозумів, що ми в мене є. Ідіть, працюйте. Так, що там таке? Це господар знижує ваш рівень. Схвалення. Перегляньте панель інформації про будівництво. Що там таке відбувається? А чому вам дров не вистачає, у мене питання? Напевно, треба сюди додаткову людину на склад ставити. Щоб другу ядку відкривала на продаж. Так буде набагато краще. Так, а я сюди ставлю табір камень, щоб вони потихеньку видобували, кажу, зберігали. І все, вони почали видобувати. Так, давайте мені зараз 15 камінчиків.
щоб я собі вже зміг побудувати садибу. Якраз до цього моменту може прибуде додатково ще одна сім'я. Так, є. Все, можу побудувати. О, якраз прибула сім'я. Так, адміністративна. Ну, буду я ось тут оселюсь. Є. Ласкаво просимо до планування замку. Тут ви можете замінити планування замку. Коли ви підтвердите вибір, старий замок зникне і почнеться будівництво нового. Ну, я поки не знаю, тому що в Демці не було замку, як воно що тут буде. Все зрозуміло. Додати елемент, видалити елемент, стіни. Ага, збережено. Так, зовнішня вежа, податкова служба. Оце мені треба. Де б її поставити-то? Занадто далеко від інших модулів. Так, зачекай. Давай, напевно, я тебе ось так поставлю. Отак. Що там іще? Додати елемент, редагувати стіну. Ні, все, стався. Будуйсь. Одна людинка є, будуємо. Все, тепер гроші підуть і можна буде, як я й хотів. О, пішло, диви. Тобто нормально. Диви, пшеницю поле встигли засадити. Нові сім'ї встигли. Адміністрацію поставив, податки поставив. Каміння виробляється, додаткові господарства, все є. Так, а ну зараз я хочу подивитися. Забезпечення. О. Тепер забезпечення краще, але все ж таки до двох будиночків не дістає оцих. Або далеко, або я не знаю. Подивлюсь. І треба буде все ж таки на розбійників сходити, напасти, подивитися, як ви підтримуєте чи ні, напишете в коментах. Давай зараз подивимось, коли вони адміністрацію добудують. Що там, як там? Угу. Виявлено ворожий загін. Трясся. Збираємо військо. Люди. Оце кінцівка, що я вам скажу. Так, ну що? І де вони? І як мені їх? Ворожий загін. А їх тут багато! Ой-ой-ой, а що відбувається? А що це... А хто кого? Я так розумію, розбійників? А, розбійників! Це напевно... Це я зрозумів. А що ти там розбудувався? Я щось не бачу, щоб у тебе щось було розбудовано. Тобто оце твій загін. А ну давайте за ним прослідкуємо. Так, вони йдуть цілеспрямовано до розбійників. Ану. Ну хоч не до мене.
І що, а де розбійники? Розбійники звалили. Ви, головне, до мене не йдіть, добре? Поблизу рейдери. І пішли далі, до розбійників наступних. Легкі найманці піхоти. Бойові брати. Це твої? Напевно, його. Добре, поки свої війська потримає на всяк випадок. Може, вони трохи більше там їжі споживають. Або іще щось. Що? Де вони там знаходяться? Ось вони знаходяться. Ану, давай, я за ними прослідкую. Поки там у мене садиба та будується. Пікінери. Хопиць у нього загонів скільки вже. Що, дійшли, ні? Ага, ось, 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 майже дійшли. І он вони висуваються, і що? Ну, не знаю. Все, і що, атакувати? А ті там десь в лісі сидять. А, о, йдуть, йдуть. Все, пішов заміс. Та ну така в нього невеличкий підрозділ вдягнений. Цікава бійка. Давай, гаси їх. Хоч з цієї не я б'юсь. О, підкріплення прибуло. Два підрозділи по 36. 72 людини. Цікаво, якісь події відбуваються. Все, вони почали тікати. Тобто, бачиш? Цікаво. Я так розумію, вони на мене не будуть нападати. Так, давай поки розформую. Так. Все, йдіть по домівкам. Що там, побудували? Добудовують. Добудовують. Оподаткування. Оберіть садибу та вкладку податки, щоб встановити рівні оподаткування. Податки збільшують ресурси, скарбниці. Ну, мені треба там небагато, мені по 5 треба. Запас пального. Так, давай 10. Податки. Диви, податки можна навіть церкві робити. Прогнозовано схвалення. Мінус, ага. А можна своє встановити? Можна. Так, тоді я встановлю 2%. Тут і тут 2%. Ага, зрозуміло, 4%. Все, мінус 2 схвалення піде. 2% потихеньку там будуть збирати. Нормально. Вплив, претензія. Ну що, можна на цьому завершувати? Бійки подивилися, загон створили, млин у нас є, поле у нас є, садибу створили, податки є, ринок є, розвиток шалений, швидкий і дуже багатецько, як вмістив в одне відео, мені подобається. Такими темпами ми скоро будемо створювати загони і потихеньку захоплювати
землі. Ну, я не знаю, наскільки це там буде ще ефективно. Там вже буде розбиратися, дивитися. Так, збирачі ставлю сюди. А, зачекай, мені треба було будинки відбудувати, а потім на збирачі. Ну добре, це вже в наступному відео. Дякую тобі за перегляд, якщо сподобалось, став вподобайку. Якщо хочеш подивитись продовження, запрошую тебе на доступної серії. До побачення.